От почули ми щойно заяви про те, що іноземні війська, окрім ще російських, залучена ще й третя сторона. Це те, про що сама говорила дуже часто Росія, що якщо іноземні війська, скажімо там, німецькі, французькі, які розглядалися як пропозиції, то це вже буде залучення третьої сторони. І ось ми бачимо не просто слова, а бачимо фактично, ну фактично факти, якщо говорити так. Як може це далі впливати на розвиток ситуації? Наскільки це додасть рішучості нашим західним партнерам? І як нам далі говорити? Ну, безперечно, що такі факти потрібно встановлювати, підтверджувати, тому що вони, власне, і прибирають будь-які аргументи про лякалки, страшилки, про те, що, мовляв, неприпустима участь у іноземних військ тут, на території України. Але ми розуміємо, що якщо два десятки, навіть за тією інформацією, озвучених в медіа, якщо два десятки корейських спеціалістів, які є кадровими військовослужбовцями північно-корейської армії, і вони присутні тут безпосередньо на лінії боєзіткнення, а я нагадаю, що от фактично вся окупована Росією територія України, тобто там і регіон Донецьк, і регіон Авдіївка, тобто це є фронт. І присутність тут будь-яких військ, це, звичайно ж, повинно трактуватися всіма нашими партнерами як безпосередня залученість конкретно Північної Кореї до війни. Я нагадаю, що є, звичайно ж, ну, є певні там і спеціалісти, і від іноземних країн, і це є нормальна практика, коли разом зі зброєю приходять і іноземні фахівці. Але все ж таки бути безпосередньо на лінії боєзіткнення, ну, такого собі не може дозволити, ну, скажімо, ні Франція, від якої ми чули ці заяви про можливість обмеженого контингенту на території України, ні інші країни. І тому, звичайно ж, це є такий виключний випадок, і в цьому плані ми більше санкцій на Північну Корею не зможемо накласти, це абсурд, це абсолютно Північна Корея – це абсолютно ізольована держава, повністю залежна від Китаю, яка має тісну співпрацю з Російською Федерацією. Але ось взяти як приклад і як аргумент для того, щоб наші партнери швидше приймали рішення про передачу нам додаткової допомоги, щоб не боялися, що і їхні військові можуть перетинати Дніпро, можуть знаходитись на лівому березі і поближче, звичайно ж, до регіону ведення активних бойових дій. І це додасть, до речі, також і розуміння, і впевненості, і свого бачення ситуації на фронті для наших партнерів. І я нагадаю, що саме з військовими є завжди порозуміння. Питання в тому, щоб прийняти нарешті це політичні рішення, і щоб наша війна стала нашою спільною боротьбою, боротьбою всіх країн Європи, ну, от, власне, проти Союзу, який вже фактично утворився, Союзу Росії і Північної Кореї. Так вони не будуть визнавати цю присутність, так вони, можливо, будуть казати, що це вже звільнені, мовляв, десь колись в запас заднім числом військовослужбовці. Тобто ми розуміємо, що гібридний характер будь-якої агресії, він сьогодні, ну, він превалює фактично з 2014 року. Ми спостерігаємо його тут, на Донеччині, на Луганщині. Але ми повинні розуміти, що і нові виклики війни, вони диктують нові умови. Це потрібно швидше прийняти і використання міжнародних форумів, міжнародних майданчиків саме для обміну такої інформації, для швидшого прийняття рішення. Ну, це, звичайно ж, завдання України. Пане Сергію, звучить дуже привабливо цей сценарій. Здається, що ось у нас буде нарешті хороший аргумент, щоб ми, приміром, могли залучити іноземні війська на офіційному рівні з використанням іншої зброї. Але чи не буде це лише вагомий аргумент для нас? А Захід, скажімо, все ще назветься червоними лініями і прийме до уваги чи то виправдання, чи то пояснення Російської Федерації, мовляв, так, ми взяли їхню зброю, це лише фахівці, які її контролюють, наглядають, це нормальна практика. Вони участі не беруть. Чи можливий такий сценарій? Безперечно, і так і буде. І ми бачимо, що саме за таким сценарієм, на що це схоже? Це схоже на звичайну тактику росіян «нас там нет», або ж там «їх там нет». Да? І бачимо, що з 2014 року відбувається ось таке послідовне виправдання будь-якої участі іноземних формувань
в збройних конфліктах. І безперечно, що росіяни будуть застосовувати ось цей робочий вже інструмент, робочий механізм, який працював вже понад 10 років, і який, як сподіваються росіяни, можна, яким можна виправдати ну, будь-яку участь, будь-кого фактично. А от наше завдання – показати саме природу цієї війни і змінити ту парадигму, яка була помилково нав'язана з 2014 року і яка й призвела до повномасштабного вторгнення вже року 2022. І от це є ну, виключно нашим завданням. І це є завданням всіх наших військових, всієї нашої дипломатії. І це наша робота, ту, яку ми змушені виконувати, незалежно від того, яка кон'юнктура складається на Заході. Безперечно, що буде важко, безперечно, що жоден аргумент, ну не треба ж бути наївними, західні розвідки також працюють, вони всю цю інформацію, вони бачать, ту, яку ми зараз обговорюємо в публічному просторі. Але питання саме у формуванні політичного рішення, а звідси потрібно, щоб сформувалася відповідна суспільна думка, суспільний запит і, ну, звичайно ж, політична кон'юнктура. От формування такого запиту – це є завданням, звичайно ж, в першу чергу української сторони і за поступовим залученням союзників. Тільки таким чином ми зможемо зламати оті усталені, такі зручні для більшості країн Європи погляди, ну, які, на жаль, і досі ще домінують. Факт залишається фактом, якщо вже є статистика, деякі цифри вбитих військових з КНДР, то хочеться розглянути це питання, аби закрити цю тему, ще в одному розрізі. Чи може це свідчити про те, що росіянам бракує власного гарматного м'яса, якщо вони намагаються посилити свій фронт, запас іноземними учасниками? Чи все-таки це можна розглядати ще з точки зору, що таким чином дві країни намагаються засвідчити, як вони одна одну підтримають? І тут не стільки питання в браку кадрів, а скільки в бажанні, наприклад, Кім Чен Іна якось там подякувати Путіну, зробити такий подарунок? Я не думаю, що мова взагалі йде про подарунки. Я не думаю, що диктаторські режими взагалі зважають на якісь такі протокольні, церемоніальні моменти. Мова йде про прагматичний розрахунок. І апелювати до Кіма, до Путіна, тобто до цих старих диктаторів, абсолютно немає в нас потреби. Ви дійсно праві в тому, що російські запаси ресурсу, яким вони можуть вести війну, вони просто-напросто виснажуються. І ми бачимо, що виснажені вже російські запаси артилерії. І саме тому росіяни побігли до, здавалося б, такої, ну, як би сказати, країни парії, якій ну, джентльмени руку не подають. І от росіяни побігли на поклон, щоб дістати, розконсервувати склади Північної Кореї із ешелонами. Це дійсно вже ну, там понад 10 ешелонів, там за різними даними, боєприпасів постійно прямують з Північної Кореї. За різними даними, половина взагалі боєприпасів, які вони росіяни використовують на фронті, це вже з Північної Кореї. І так і буде продовжуватися, і ми бачимо, до чого, власне, ми, яких ми втрат завдали росіянам, що самі росіяни змушені просити в корейців запаси 60-70-х років, тобто це ж є не нові болванки. І розуміємо також, що на сьогодні вже сам путінський режим розуміє проблему з людьми. От пригадаємо, як довго вони нас лякали, що, мовляв, мобілізаційний резерв Росії, він є надзвичайно великим, потужним, нескінченним. І от зараз ми чуємо, що дуже важко насправді росіянам мобілізувати ту кількість людей, який, як вони заявляють, що без проблем кілька мільйонів мобрезерву у них є. Виявляється, що це є навантаження на саму державну інфраструктуру, до якого Російська Федерація, принаймні, поки що не готова. Інакше б вони би провели цю загальну мобілізацію і, умовно кажучи, в 2023 році вже би, як вони заявляють, розгромили Україну, дійшли би куди там, до Закарпаття і поставили там російський прапор. Так от вони на це не наважилися не тому, що вони якісь добрі чи гумогуманні. Ми розуміємо, як росіяни ставляться до своїх людей.
А саме тому, що російська машина зазнає критичних навантажень саме і через залучення, і саме після, до речі, процесу мобілізації, який пройшов в 22-му році. Оце був великий стрес для російської державної машини. Саме тому вони хочуть забрати оцих нещасних корейців і гнати їх так само, як своїх російських людей, тут на убій, абсолютно не рахуючись із жертвами. Ну, тобто, роблячи витрату, так само, як вони витрачають боєприпас, так само вони витрачають і людину, кидаючи під вогонь на будь-які позиції, навіть там непідготовлену або ж невиправдану цю втрату роблячи. І це повинні розуміти також наші держави-партнери. Тому що ми на сьогодні фактично нівелюємо для всієї Європи, для всієї Євроатлантики не лише російську загрозу, але ми зменшуємо саме бойовий потенціал також і Північної Кореї. І в першу чергу це знімається навантаження з Південної Кореї, а отже справедливо для нас вимагати зброї і умов для того, щоб ми могли ефективніше знищувати ось цю російсько-диктаторську, власне кажучи, навалу. Тобто ми не повинні апелювати якимось чином до ось цих людоїдських режимів, але ми повинні говорити щиро із нашими західними партнерами, що Україна сама виконує ті завдання, для яких і створювався весь північно-атлантичний блок, для приклад, і інші блоки, які сьогодні створює Сполучені Штати в Тихоокеанському регіоні. Так от ми виснажуємо ось цей оборонний потенціал, бойовий потенціал Росії Північної Кореї. Але для того, щоб ми могли це здійснювати, ту саму роботу, яку ми робимо, нам потрібно значно більше зброї. Вже тієї зброї, яку нам передають, але включно також із усіма видами озброєнь, в тому числі і далекобійною, в тому числі і авіацією. Інакше такі війни просто-напросто не воюються. Не може Україна тягнути на собі завдання НАТО і при цьому отримувати мінімальну допомогу.